Перший крок – це повернення до планомірної роботи обласної ради. Я впевнений, що область вже втомилася від тієї конфронтації, яка сьогодні є в залі засідань обласної ради. Ми повинні перестати перетягувати у діалог, хто головніше – адміністрація чи рада. Ми повинні перестати сьогодні створити ту конфронтацію і робити з обласної ради політичний ринг, на якому будуть змагатися депутати. Тому сьогодні говорю про те, що я сьогодні планую і буду робити все для того, аби ми повернулись до конструктивної, плідної роботи обласної ради.